Всесвітній день дітей відзначили у Краматорському міському палаці культури імені Бикова. В залі зібралися учні міських шкіл разом з батьками, а також педагогами та багатодітними родинами нашого міста. Свято пройшло під гаслом «За дітей, за онуків, за нас» і було ініційовано громадською організацією «Пенсіонери Краматорська». Для того, щоб показати, що в місті є талантливі діти, є талантливі артисти, діти, спортсмени, які участвують, захищають міст Краматорськ на обласних і всеукраїнських соревнованиях, як в спорті, так і на смотрах художественної самодіяльності. Хотілося б, щоб це... Ідею підтримали міські влади і бізнес-структури. За словами голови організації «Пенсіонери Краматорська» Олександра Большакова, подібний захід має стати в місті доброю традицією. Діти – наше будущее. Без будущего, без дітей будущего не буде. Я вважаю, що перша ласточка в нашому місті, вона, як говориться, покаже себе, результати, ну, в дальнейшому. Перед концертом в холі для гостей презентували виставку декоративно-прикладного мистецтва. В нашому центрі дуже багато кружків, які працюють зараз на підготовці до Нового року. І в даний момент ми представляємо всі наші зділи, новогодні сюрпризи, подарки, які можна подарити, і зготовив своїми руками. На сцену вийшли творчі колективи міського палацу культури імені Леоніда Бикова. А особливим елементом свята стало привітання багатодітних сімей, які мешкають в Краматорську. Організатори заходу подякували їм та вручили подарунки. У нас взагалі шестеро, але двоє вже старших дітей, вже совершеннолетні, вже мають свої сім'ї. А от четверо залишилося ще маленьких. Сім'я у нас, в принципі, дружна, нормально живемо, як всі. Четверо діток у нас, сину старшому 16, дочки 12, поїхала зараз на соревнування, її з нами нет. Всі праздники ми відмічаємо, всі сімейні, всі. Всіх чекали, всіх планували. Мені подобається праздник, тому що тут виступають діти, і мені це дуже подобається. Рада, що не забувають о дітях, що не тільки один раз в году на День защиты дітей, а все-таки на День ребенка, і роблять такі грандіозні мероприятия. Дуже приємно, большой концерт, ми в ньому участвуємо, і як зрителі нам дуже. Саме свято відбулося в дружній, майже родинній атмосфері. Всесвітній день дитини затвердила 20 листопада 1954 року Генеральна асамблея ООН. Наразі він святкується в усьому світі не лише як День братерства та взаєморозуміння дітей, а й дата присвячена діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя усіх маленьких членів нашого суспільства.